Данило Павлович апостол народився у селі Великі Сорочинці на Полтавщині 14 грудня 1654 року і походив з молдовського боярського роду апостолів, який перебрався в Україну на початку 17 століття. Батько майбутнього гетьмана спершу був хомутецьким сотником, а згодом гадяцьким і миргородським полковником, у 1683 році, після смерті батька Данило став миргородським полковником. Проте, після падіння Гетьмана Самойловича, апостол, як його прихильник, втратив свою посаду. Але у 1693 році знову очолив полк і керував ним цілих 34 роки, що стало рекордом для Гетьманщини. Данил апостол є одним з найвидатніших українських полководців часів козацтва. Під час азовських походів він розбив татар і взяв фортеці Казикермен. І Очаків під час Великої північної війни він на чолі значних козацьких сил ходив у походи на допомогу московитам у Балтії та в Польщі і виграв чимало битву. Апостол, знав про плани гетьмана Івана Мазепи повстати проти Москви і активно його підтримував, а потім разом з гетьманом перейшов на бік Шведів. Проте згодом апостол розчарувався у діях гетьмана і у Шведах, і тому. Повернувся під владу московського царя Петро І не став його чіпати. Пізніше апостол брав участь у пруцькому та перському походах Петра І відзначився у багатьох битвах. Після того, як Петро І скасував фактично гетьманство і створив малоросійську колегію, апостол разом з іншими представниками козацької старшини рішуче виступили. За збереження автономії Гетьманщини полковник ініціював складення коломацьких чолобитних, у яких були викладені вимоги збереження автономії Гетьманщини. За це апостол та інші автори цього документу були заарештовані і кинуті у Петропавлівську фортецю. Лише смерть Петра І на початку 1725 року врятувала їх від страти. Нова влада повністю реабілітувала апостола та інших заарештованих. У 1727 році через загрозу нової війни з Османською імперією імператор Петро II скасував малоросійську колегію і відновив гетьманство. Новим гетьманом він призначив Данила Апостола 12 жовтня 1727 року. У Глухові Козацька рада формально затвердила рішення царя. У 1728 році Петро II видав рішительні пункти, якими. Унормовував діяльність гетьмана. Гетьман мав перебувати під ретельним контролем імператора. Генеральну старшину можна було призначати лише за згоди імператора. Гетьман не мав права вести самостійну зовнішню політику. Проте апостол зміг добитися того, що українське судочинство фактично стало незалежним від росіян, попри тиск з боку Росії, апостол досить активно. Взявся за розбудову Гетьманщини. Він дуже велику увагу приділяв економіці. Вперше в історії України було встановлено точний бюджет державних податків. Гетьман займався розвитком торгівлі і всіляко захищав українських купців від тиску з боку росіян. Апостол добився того, що українські купці знову. Змогли продавати свої товари у Західну Європу. Апостол здійснив судову реформу та реорганізував полкові і сотенні суди. У 1730 році гетьман видав інструкцію українським судам, якою регламентував судочинство. У цьому документі було закріплене право на апеляцію рішення суду. Також Гетьман звертав увагу на те, що судді мають мати добру освіту і бути Професіоналами своєї справи. Найвідомішою справою українського гетьмана стало проведення у 1729-1731 роках Генерального слідства про маєтності. Апостол провів ревізію усієї державної землі та рангових маєтностей, які в різний час гетьманська адміністрація надала козацькій старшині. За результатами слідства, гетьман поділив маєтності. Не шість розрядів, а також зміг визначити чіткі межі різних земельних володінь. Апостол відстоював інтереси козацької старшини і тому домагався перед російським урядом урівняти у правах козацьку старшину з російським дворянством. Проте це йому так і не вдалося. За правління апостола українці продовжували брати участь у різних війнах Росії, зокрема у війні за польську спадщину, також. Жителі Гетьманщини брали участь у будівництві української укріпленої лінії. Данило апостол був визначним меценатом. Зокрема, за його кошт у Миргороді було побудовано церкву преображення Господнього. Багато храмів було побудовано у гетьманській столиці Глухові. Також гетьман був покровителем глухівської бібліотеки. 28 січня 1734 року. Гетьман помер. І був похований у великих сорочинцях у церкві, яку було побудовано за його кошт. Данило Апостол був одним з видатних гетьманів України. В умовах шаленого російського імперського тиску він зміг не тільки зберегти автономію Гетьманщини, але навіть зміцнив її. Його реформи мали значний вплив на її розвиток. Зараз на честь славного гетьмана названо вулиці йому стоїть пам'ятник у великих сорочинцях, його ім'я. Носить 44-та окрема артилерійська бригада Збройних сил України. А що ви, дорогі друзі, думаєте про гетьмана Данила Апостола і про його діяльність? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!